Вони вирішили у неординарний спосіб зацікавити дітлахів наукою і влаштували для школярів у стінах рідного вишу фестиваль експериментів. Розпочинають його піротехніки-аспіранти із видовищних вибухів. Кажуть, у цих яскравих дослідах немає нічого складного, лише закони фізики та трохи практики. Класична магнієва спишка, яку колись використовували фотографи. Це її використовували на початку 19 століття, тоді ще не було ніяких електричних лампочок. Тому люди придумали світлочутливі елементи, і відповідно треба було їх чимось освітлити. І знайшлися люди, які придумали таку суміш магнію, марганцовки, і винайшли таку хімічну реакцію, яка могла би розпалити той магній. Все може, підгоріти і все може взриватися. Навіть самі звичайні речі можуть показувати неймовірний ефект. Це був експеримент з спаленням свічки моментально цілком методом збільшення площі горіння. Саме звичайна вода, яка потрапляє в свічку, вона випаровується і з собою разом виносить весь віск, який є в свічці, і він загорається прямо в повітрі. І ефект моментальний і гарний. Взрив. Сам захід, кажуть його організатори, також видався експериментальним. Мовляв, у такий спосіб вирішили відійти від традиційної профорієнтаційної роботи і зацікавити дітей наочною демонстрацією можливостей фізичних лабораторій. Ми маємо сьогодні можливість заключити відповідні угоди з багатьма вчителями шкіл. Тут приїхали в нас і керівники районних закладів, так, в міських, до речі, директори шкіл є у нас. Ми з ними будемо розмовляти про те, щоб продовжити практику виїзних лабораторних робіт на базі нашого факультету, продовжити практику лекцій, які виїжджають наші професори читати для дітей. Це лекції не так профорієнтаційного характеру, як лекції про сучасну фізику в доступній формі для дітей. Однією демонстрацією експериментів організатори фестивалю не обмежилися. Для маленьких учасників влаштували також фізичні квести та екскурсії навчальними і науковими лабораторіями. Наталія Лосовик, Віталій Савчук, телеканал 402.